я студент 4-го курсу Східноукраїнського національного університету. Я сам з міста Сєвєродонецьк. Тут є ряд переваг. На мою думку, перша перевага – це дуже камерний університет, на мою думку, бо всі знають один одного, викладачі знають студентів, студентська спільнота, студентська рада, вони якось взаємоперетинаються між собою, роблять спільні якісь проекти. В цьому допомагають викладачі. Це перша причина. Друга причина в тому, що університет є переміщеним, але незважаючи на це, все одно він розвивається, все одно робляться проекти спільно з європейськими організаціями, робляться проекти спільно з міжнародними фондами, проекти Erasmus+, безпосередньо, де я приймав участь. Власне, я бачу все одно розвиток, і тоді потрібно було усвідомити це і прийняти правильне рішення. Стосунки між викладачами в Східноукраїнському національному університеті імені Володимира Далі є досить теплими, досить позитивними, але в той же час вони професійні. Тобто, якщо в мене безпосередньо є якась практична або прикладне питання, я зможу спокійно піти до себе на кафедру, поспілкуватися з викладачами, запитати всі питання, мені дадуть всі відповіді, змістовну відповідь, навіть будуть заохочувати до якоїсь певної позанавчальної роботи, що, до речі, є дуже приємно, бо якщо людина, наприклад, планує продовжувати свою кар'єру в академічній сфері, і ти можеш побачити всередині, як створюється корпоративна культура, як академічні інституції між собою співпрацюють і таке інше. Звичайно, Східноукраїнський національний університет Володимира Далі має ряд переваг, на відміну від інших університетів. По-перше, якщо взяти, знаєте, є hard skills, є soft skills. Це таке досить популярне навіть на ринку роботодавців такі терміни. Це є soft skills. Це соціалізація, це є моменти, де ти можеш безпосередньо комунікувати між викладачами або між студентами. Є ряд організацій студентських, студентські ради, там профспілкові організації. Також студенти створюють громадські організації, які творять дуже сильні проекти за підтримки, наприклад, міжнародних фондів. І, власне, це на виході, коли, наприклад, студент навіть отримує диплом бакалавра, дає конкурентні переваги на відміну від інших студентів, навіть інших університетів, які не приймали в цьому участь. Бо вони лише мають hard skills, а є hard skills і soft skills. Я вбачаю, що університет – це як система всього міста. Тобто університет – це є інтелектуальне та місце, де гуртується інтелектуальна еліта та молодь. І, власне, через те треба і усвідомлювати те, що університет є таким певним рушієм змін, рушієм певних, можливо, навіть реформ в регіоні тому. Власне, для молоді є дуже багато місць, де можна, наприклад, там, дозвілля своє, там, не знаю, час якось витратити з користю, наприклад, студентські простори. Це сучасний європейський тренд, як запозичений з європейських провідних університетів, де, наприклад, ти можеш прийти там, я навіть вчора був, там, вирішував, мені потрібно там, математику було зробити, я просто сидів, вирішував, там, ніхто мені не заважав. Сидиш, спокійно вирішуєш, так само можеш книжку почитати. Це досить сучасно, і насправді я хочу теж на власному прикладі сказати, що зараз скажу таку цікаву річ, що я не можу вдома навчатися. Мені треба якась, не знаю, спільнота, соціалізація, мені треба, щоб я приходив, щоб я бачив, що люди роблять щось, і я роблю щось. А вдома якось самому дуже складно щось робити. Тому, власне, університети плекають такі якби коворкінги, де ти можеш сам навчатися, щось брати від інших і розвиватися. Якщо це брати академічні досягнення, то це, напевно, є мої наукові роботи. Я є вже двічі зараз подаюся на стипендійну програму «Завтра є», це фонд Віктора Пінчука, стипендійні програми, які там ти пишеш наукові роботи. Так. Власне, завдяки цим навичкам, завдяки цим комунікаціям і спілкуванню з викладачами, професорами, я зрозумів, що я, власне, по-перше, зрозумів, ким я хочу стати в майбутньому, тобто я хочу викладати. Я хочу там писати докторську дисертацію, наприклад. І університет дав мені зрозуміти, ким я насправді хочу бути, і дав мені всі інструменти для саморозвитку. А зараз вже, коли я це роблю, тобто прикладно так роблю, займаюся наукою, в мене досягнення, я ж кажу, там, написав наукову статтю, там, міжнародні конференції. Хтось, можливо, не вважає це якимось досягненням, я для себе це вважаю, бо мені це дуже подобається. Шановна Альма-Матер, я бажаю подальшого розвитку, певної масштабізації, на початку хоча б в регіоні масштабності і, власне, в
крутих абітурієнтів, крутих студентів, надихаючих викладачів і незабутніх студентських років, які дарує цей університет своїм студентам.